У п'ятницю 17 грудня 2021 року правоохоронці автономії розпочали кримінальні провадження за фактами незаконного позбавлення волі мешканця окупованого півострова та порушення недоторканності його житла під час незаконного обшуку, проведеного окупаційними правоохоронцями. Проте у зв'язку із застосуванням до зазначеного громадянина катувань, а саме електричного струму під час його незаконного утримання, прокуратура автономії розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Я напомню, крымский татарин Нариман Аметов, которого 17 декабря российские силовики задержали во время обыска в его доме на оккупированном полуострове, сообщил вчера в эфире телеканала АТР, что подвергся пыткам со стороны сотрудников ФСБ России. Как сообщил сам Нариман Аметов, его пытали электрическим током. Пане Тарасе, мы видим, как на территории оккупированного полуострова продолжаются репрессии и пытки в отношении граждан Украины, в отношении представителей коренного народа Крыма, крымских татар. С материковой части Украины достаточно ли сегодня украинское руководство делает защиту прав своих граждан? И, в принципе, что можно в такой ситуации сделать? Ви знаєте, можна багато... В принципі, ініціативи проявляти влада повинна, я вважаю. Так, принаймні публічно про це говорити і говорити на рівні посольств, то постійно інформувати. Адже безпосередньо діяти на території Криму, на жаль, ми не можемо. І причини всім цьому відомі. Єдине, що залишається, це така, знаєте, інформаційна хвиля, яку потрібно постійно піднімати. Бачите, якби ви не сказали сьогодні в ефірі про такий кричущий випадок проти кримського татарина, я би навіть не знав. Тобто постійно потрібно інформувати, ставити в, скажімо так, міжнародну спільноту, так як електрошоком постійно. Знаєте, ну не забувайте за ситуацію в Криму. Не потрібно забувати, що окупаційна влада переслідує кримських татар, особливо тих, які виступають проти режиму окупантів. Тільки так ми можемо цю тему тримати завжди в повістці дня, адже сьогодні інформаційні потоки надзвичайно такі потужні, бурхливі, і тема Криму взагалі може загубитись. Якщо про неї не говорять, чи про порушення прав кримських татар, це означає, що начебто всі змирилися з тим, що така реальність є в Криму, і давайте з цим якось тепер жити. А от непримирення до цієї ситуації означає постійно говорити, наголошувати, ну і, очевидно, залучати адвокатів, правозахисників, щоб вони відстоювали кожне життя, адже життя кожного кримського татарина є на вагу золота. Навіть, я би навіть сказав, не на вагу золота, це безцінне життя. І, очевидно, для тих, хто залишився на півострові, це їхня рідна земля, і вони знають, на що вони йдуть, але ця їхня жертва, очевидно, вона є, скажімо, як то кажуть, в християнстві, так, і в мусульманстві, вона на небесах вона віддасться. Ну, при этом, к сожалению, сегодня на материковой части Украины мы видим недостаточную информационную поддержку жителей оккупированного полуострова, то, что там происходит на полуострове. И телеканал АТР, Первый Крымстарский, это единственный телеканал, который 24/7 рассказывает о репрессиях в Крыму. И, несмотря на это, в связи с существенным недофинансированием телеканала АТР со стороны государства, правительства, сегодня АТР рано утром прекратил, к сожалению, свое вещание на спутнике. Соответственно, сегодня в оккупированном Крыму нас уже не могут смотреть так, как смотрели раньше. Сегодня АТР вещает на YouTube, на нашем сайте и в кабельных сетях Украины, на материковой части. В оккупированном Крыму, к сожалению, теперь на спутнике доступа у жителей Крыма к АТРу нет. А в чому причина? Чому так? Да, правительство Украины недофинансировало телеканал АТР, и часть финансирования, часть финансирования, которое было предусмотрено для телеканала, оно так и не было выдано телеканалу, и, соответственно, АТР не смог оплатить задолженность за спутник. Да, я вас информирую сейчас. И у меня здесь возникает действительно такой когнитивный диссонанс. Как это все укладывается в информационную политику Украины? Ми ж тепер бачимо чітко, інформаційна політика є дуже зрозумілою влади. Відновлюються державні телеканали. Хоча ми пригадаємо, Україна, яка підписала асоціацію з Європейським Союзом, однією з вимог було саме розвиток громадського телебачення. Тому з'явилося суспільне мовлення, яке би мало бути незалежно від диктату влади. Да. Тобто, коли влада використовує інструменти комунікації, телебачення для власної пропаганди, це вже не демократія.
Це є, скажімо, вже така заявка на авторитаризм. І саме відновлення телеканалів це є історія, десь яка, скажімо, межує тим таким, знаєте, демократію і авторитаризм. До речі, цікавий факт, мій товариш, теж експерт один, його запрошували на один з телеканалів. Це відновлений на телеканал «Рада». І він каже, дивись, яке мені смс надіслали. А в смс було написано, просимо бути максимальними в критиці до влади. Угу. Лояльними мається, да, просить лояльності. А я кажу, так публікується у Фейсбуці. Я ж, трохи він так стримано до цього відноситься, він не є там публічним у Фейсбуці, але каже, представляєш, мені таке написали. Тобто є певна, ми прекрасно розуміємо, що 380 мільйонів гривень, які виділено на цей телеканал, тобто це надто великі гроші. Скільки коштує ваш супутник? Нам не доплатили 25 миллионов, если не ошибаюсь. Порахуйте, 380 на вже існуючий телеканал, так? І 25 на супутник. Тобто різниця колосальна. Значить, пріоритети, мусимо констатувати, кримські татари, мабуть, не є в пріоритеті в сьогоднішньої влади. Тобто захищати їхні права, інформувати про їхній біль, про їхні, скажімо, непрості часи саме на території окупованого Криму. І таким чином ми розуміємо, що пріоритети у влади змінилися. Про це треба теж говорити постійно. І я вважаю, що, скажімо, в парламенті теж є певні представники кримських татар, особливо в партії «Європейська Солідарність», про це теж треба говорити і на рівні парламенту піднімати це питання максимально публічно, наскільки це є можливо. Тому що ситуація, я погоджуюся, неправильна. І нацменшини кримських татар, вони, очевидно, повинні мати свій канал коммуникации. Коренной народ, только в данном случае, да. Но я хочу отметить, что руководство телеканала АТР сегодня делает все для того, чтобы спутниковое вещание Первого крымско-татарского было восстановлено. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Марію Томак, правозахисницю, координаторку медійної ініціативи за права людини. Вона зараз нам на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Да. Пани Мария, сегодня мы в наших эфирах говорим о тех пытках со стороны ФСБ России в оккупированном Крыму, которые применялись к крымскому татарину Нариману Аметову. Об этом он вчера сообщил в эфире телеканала АТР, а также на сайте Крымской солидарности. По правозащитной линии, что сейчас можно с этим делать? Так, це добре запитання. Власне, спершу такий загальний коментар щодо цієї ситуації. Мені здається, що, по-перше, ми розуміємо, наскільки непростим було рішення, так, все ж таки опублікувати це відео. По-перше, стан самого Нарімана, тобто він, очевидно, є складним психологічним станом, так. Ми з цього відео розуміємо, що кілька речей. Що, по-перше, він не вперше піддавався насильству, так, і що, власне кажучи, кілька разів його вже намагалися таким чином окупаційні спецслужби використати в якості свідка в лапках, так, в якихось важливих для них кримінальних справах, кримінальних провадженнях. Але, звісно ж, ця справа, вона особлива. Особливо вона тим, що йдеться про абсолютно прикметну політичну справу Нарімана Джеляла, так, і братів Ахтемових, яка безпосередньо пов'язана з Кримською платформою, як ми всі знаємо. Так, і я думаю, що цей факт є важливим з точки зору розуміння того, звідки стільки жорстокості. Так, очевидно, ФСБ дуже були потрібні свідчення в лапках, знову ж таки, так, щоб підкріпити якимось чином цю справу, і саме тому вони вдалися до такого насильства. Зрозуміти, що саме можна зробити з цим з правозахисної точки зору, складно. Тобто, передусім, звісно, треба говорити про цю справу. І от якраз я звернула увагу на те, що у Фейсбуці також гуляло посилання на російський ресурс «Ехо Москви», так, де був перепублікований блог Кримської солідарності. І це така теж прикметна історія, тому що мені здається, що загалом російські медіа, навіть ті, які називають себе більш-менш ліберальними, дуже мало звертають увагу на ситуацію на окупованих Росією територіях, українських територіях Федерації або її проксі-агентами, і тому мені здається, що це є особливо важливим в цьому контексті
Вибачте, мене чутно, так? Так, я Видно? чую вас, будь ласка, та-та-та. Так. Ну, тобто це важливо в тому сенсі, що навіть російські медіа звертають на це увагу з правозахисної точки зору. Звісно, треба говорити про цю справу. Треба звертати увагу на те, по-перше, на сам факт катування. Так, ну це, на жаль, не є дивиною ні для окупованого Криму, ні взагалі для Російської Федерації. По-друге, треба звертати увагу на те, що це не просто катування заради катувань, а що таким чином здобуваються докази, знову ж таки в лапках, для обвинувачення кримських татар, кримсько-татарських в'язнів, ну і загалом громадян України, які затримуються зараз в Криму за такими справами. Так, ну і звісно, ця справа має бути на слуху і на виду у учасників саміту Кримської платформи, тому що, знову ж таки, як я вже звернула увагу, ця справа безпосередньо пов'язана саме зі справою Нарімана, яка своєю чергою є наслідком прямим, на мій погляд, тієї сміливості, яку проявив Наріман, відвідавши відкрито саміт Кримської платформи. Тому мені здається, що найменше треба звертати увагу на цю справу, привертать увагу до катувань. Ну, я думаю, что... Ну, а если мы говорим о каких-то практических действиях, можно ли сейчас задействовать участников Крымской платформы и созвать консультации по тем репрессиям, которые происходят сейчас в Крыму, в частности, после инаугурационного саммита платформы? Тобто, на превеликий жаль, та декларація Кримської платформи, яка є на сьогоднішній день, яку підписали учасники, то, на щастя, вона передбачає формат координації, але вона не передбачає ось якісь згадані вами такі формати, як там консультації, так, наприклад. Тобто тут у нас доволі обмежене поле для маневру, але те, що робить МЗС, і про що була публічна інформація в медіа, це те, що МЗС, власне, комунікує з країнами-учасницями саміту, пропонуючи їм створювати так звані focal points, тобто точки входу, так, для якихось пропозицій, інформації від України щодо ситуації з правами людини в Криму, передбачаючи, що буде якась більш-менш оперативна реакція з боку цих країн. Тобто я не знаю, чи можна розраховувати на якусь скоординовану реакцію. На жаль, у мене тут є певний сумнів, але тобто однозначно можна використовувати ці дипломатичні канали, в тому числі сформовані в контексті Кримської солідарності, для того, щоб просити країни реагувати на ці факти. Я думаю, що така реакція буде. Ну і тут, звісно, важливо, знову ж таки, я думаю, що вже є реакція, я не бачила окремих повідомлень від правоохоронних органів, але я думаю, що є вже реакція і від прокуратури Автономної Республіки Крим. Тобто, якщо би ми розраховували, звісно, на якусь більш осяжну реакцію у вигляді, наприклад, санкцій у зв'язку з катуванням, так, які застосовували наші країни-партнери, які мають відповідні санкційні режими, то, звісно, Україні треба надавати відповідні факти, які пов'язані з тим, хто саме причетний до цього, і які в нас є аргументи для цього. Ну і, звісно, тут правоохоронні органи, вони передусім цю інформацію можуть акумулювати. Дякую вам дуже, пані Марія. Чухсагун, що наше время підключились к нам в ефір. Марія Томик, правозахисниця, координаторка медійної ініціативи за права людини, була з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, как вы оцениваете эффективность Крымской платформы на данном этапе, учитывая, что последняя волна репрессий в оккупированном Крыму с задержанием видного крымстарского украинского политического деятеля Наримана Джиляла как раз было сразу после инаугурационного саммита. Начиная от президента, заканчивая различными украинскими политическими деятелями, правозащитниками, все связали эту волну репрессий как раз с инаугурационным саммитом. Ну, справа в тому, що з самого початку Російська Федерація негативно відносилась до Кримської платформи. І наивно було б полагати, що вона позитивна. Хоча ви знаєте, я думав, що вони не будуть зважати на цю ситуацію, тобто вони не будуть якось реагувати. Але реакція була, і були навіть спроби зірвати Кримську платформу, були погрози міжнародним партнерам, які взяли участь, так? Очевидно, це означає, що їх хвилює питання існування Кримської платформи. Одночасно вони розуміють, що сама Кримська платформа не може впливати напряму на ситуацію в окупованому Криму. Тобто це більше майданчик такий інформативний, який дійсно і має таку важливу роль, щоб говорити про Крим, говорити про проблеми Криму, про порушення прав корінного населення, і щоб світ не забув про це. Дуже небезпечно, коли Крим може бути похований в братську могилу інших анексованих територій, як це в
з Кіпром сталося, як це сталося з іншими територіями. Так, тобто цього ми не маємо права допустити. І Кримська платформа відіграє одну з ключових ролей саме в цьому в такій меморії, тобто в такій пам'яті того, що відбулося в 2014 році. І це не означає, що ми говоримо, аби говорити. Ми готуємо плацдарм для повернення Криму, адже повернення може відбутися теж в легітимний спосіб, але він може відбутися в легітимний спосіб, коли ми маємо базу, умовно, доказів того, як Російська Федерація, окупована влада, тимчасова влада там, порушувала права людей. Тому що якщо рухатися все-таки законними методами, дипломатичними методами, як Україна, держава, висловила це, то, очевидно, потрібно, це є дуже довгий шлях, але для цього потрібно збирати постійно, ось ці, знаєте, каміння збирати Є час розкидати, час збирати каміння. От ми збираємо каміння тих порушення законів, порушення прав корінного населення, все, що Російська Федерація діє для того, щоб потім це представити в судах.